Ми будемо наполягати, щоб це питання було в залі. Ми будемо переконувати колег з блоку Петра Порошенка, які, ми бачимо, не готові поки підтримати. Стосовно ризиків, напевно, вони є. Але якщо ми ставимо на шальки терезів те, що сьогодні ми воюємо з Російською Федерацією, фактично агентура і не тільки перебуває в Україні, і в нас фактично кордон не прикритий, і люди можуть без віз в'їжджати, виїжджати і так далі, цьому треба покласти край. Тому ми вважаємо, що це рішення потрібно прийняти. Звичайно, Росія може ввести контррішення, але треба вибирати, треба визначатися. Якщо така ситуація в сім'ях буває, один брат воює в зоні АТО і фактично може отримати поранення чи бути, в принципі, загиблим, а інший брат на тій стороні за 200 кілометрів будує дорогу під'їзну до зони АТО, до Донбасу з сторони Росії, чи, я не знаю, там, патронний завод і так далі. Тому, звичайно, у нас є люди, які працюють в Росії, їх є достатньо багато, але треба визначатися. Або ми допомагаємо агресору, або ми фактично годуємо агресора, або ми воюємо і відстоюємо свою незалежність. Тому для тих людей, які підписалися, відстоюють позицію введення візового режиму з Російською Федерацією, інтереси України на Донбасі, в зоні АТО і інтерес виграти в війні з Росією більше, ніж будь-який інший. Є проблеми з кримчанами, але ви знаєте, є люди, які не втратили українського паспорта, вони є носіями цього паспорта і можуть за цим паспортом в'їжджати, ми до них будемо ставитися і ставимось як до громадян України. Грузія, коли воювала з Російською Федерацією, вона на це пішла і переорієнтувала свої ринки. Так само було дуже достатньо багато заробітчан, які, ну, можливо, коли не могли заробити в себе, їхали в інші країни, зокрема Європейського Союзу і тому подібне. Тому я думаю, що будуть прораховані всі певні втрати, але ви знаєте, що ми не побоялися йти на енергетичну незалежність. Це ризики, це втрати, але ми переорієнтувалися. Так само економіка переорієнтовується на інші ринки, і тут переорієнтуються наші, вибачте, трудові мігранти.